Під час круглого столу представники Запорізької єврейської громади та інших національних об'єднань Запоріжжя обговорювали питання спільної відповідальності за збереження у мультикультурному та багатонаціональному Запорізькому краї взаєморозуміння, терпимості та поваги один до одного. Серед постійних учасників заходів, присвячених пам'яті жертв Голокосту, і представники німецької общини Запоріжжя. З молоддю різних національностей, з молоддю з різних країн, з Німеччини, з Польщі, ми робимо разом програми для того, щоб і беремо участь в різних програмах для того, щоб всі пам'ятали і не забували ці страшні часи. Спільні програми з обміну молоді, програми відвідування саме концентраційних таборів, і такі є програми навчання музеїв для того, щоб молодь відвідувала, обмінювалась досвідом, думками, спогадами своїх дідів, батьків того часу, історіями своїх родин. Присутні на круглому столі підкреслили важливість збереження поваги і вдячності тим пересічним громадянам різних національностей, кого згодом занесли до списку праведників світу. Зокрема, мати Марини Гезалової, коли вона була маленькою дівчинкою, врятували прості українці. У нас є ряд програм як для зрілих людей, так і для молоді. Молодіжні навчальні програми для дітей, у яких є єврейські корені, надає Ізраїль. Велику увагу приділяємо історії єврейського народу України і, зокрема, трагічним подіям, пов'язаним із Голокостом. Діти влаштовують заходи, на яких вони розповідають, що для них та їхніх родин це означає. У багатьох із них родичі постраждали під час війни, як моя мати. Згадали під час круглого столу і нашого земляка, почесного громадянина Польщі, майора Анатолія Шапіро, котрий 27 січня 1945 року разом із штурмовим загоном перший увірвався у концтабір Освенцим. Коли він побачив оті живі трупи, які не могли навіть радуватися, що їх освободили, то він запам'ятав це на все останнє життя. І все життя боровся з геноцидом, антисемітизмом і фашизмом. У 2005 році, коли відбувався конгрес Організації Об'єднаних Націй, його туди покликали, він виступав, а закінчив він свою промову так. Я мислив, що така сама кривава і така сама страшна війна буде останньою в житті всього чоловічества, людства. І не так сталося, як гадалося, бо знову антисеміти, неофашисти, вони всі починають все спочатку. Тому, щоб не було більш освенцимів, треба 27 січня, щоб цей день був як Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Так воно і сталося. Ольга Ларіонова, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.